справи даний, для вас звучить пісня «Найясніша зорка» з Устракаєм. А зараз на сцену вийде Кулеш Захар. У його виконанні прогучить композиція «В ожидании Рождества». Вітаємо! «Колядка прямо з неба». Так називається пісню, яку долить для вас Бунта Кароліна. Вітаємо! Смогли море реки возле берега, Бог устали на
для немаўляці на польскай мове для вас спявае Анастасія Кунцевич. Вітаем! А завершая выступление, дзіцячий гурт с песней «Едут музыки».